На фронті знову непоправна втрата. Неподалік селища південне. Це ділянка передової перед тимчасово загарбаною московитами горлівкою. Український захисник дістав смертельне поранення сьогодні під час ворожого обстрілу. Російські окупанти прицільно били по українських позиціях з артилерії. Одночасно там також тривав стрілецький бій. Імені загиблого побратими поки що не називають, адже насамперед мають сповістити родину.